Обіцяй мені, що ти дізнаєшся, що трапилося з Марійкою. Вона сказала, що хтось викрав дівчинку. Доброго дня. Доброго дня. Слідчий Сорока. Маю кілька запитань щодо вашої сусідки. А вас я попрошу поки що не від'їжджати з міста. І у будь-якому разі готуйте здавати офіційні свідчення у справі. Я взагалі вимкну той клятий телевізор. Так. Так, я з нею поговорив. Налякав. Вона пообіцяла, що вчасно зробить наступний платіж. Це ти колектор? Ну я. А що ви хотіли? Більше ніколи сюди не ходи. Володимир Юрійович, ви хіба не знаєте нове розпорядження нашого Ірода в спідниці? Пити каву працівники лікарні можуть лише в кафе. Чув, Мар'яно, чув. Але Іродіада Максимівна не дізнається. Вона ж завжди пізніше на роботу приходить. Так смачно пахне. Ой, вибач, але це не для тебе. Надя, привіт. А я тобі каву зробив. Ой, слухай, Володя, дякую. Ти просто як відчував, що я сьогодні не встигла поснідати. Я проспала, а потім ці затори взагалі боялися, що запізнюсь. Але ж ти не запізнилась, і тому маєш повне право перед початком зміни видихнути і спокійно випити зі мною кави. Ти чудовий. Надія Григорівна, а ви хіба не чули, що кава на голодний шлунок може спричинити гастрит? Ви ж лікарі? Мар'яна. Мар'яно, поганий настрій з самого ранку – це значно більше загрози для здоров'я, аніж кава. Доброго ранку, Іродіада Максим. Надія Григорівна, Володимир Юрійович, а ви що, не вітаєтесь? Доброго ранку, Іродіада Максимівна. Моє ранкове заняття йогою відмінилося. Тому я сьогодні раніше. Іван Петрович у себе? Так, звичайно. Іродіада Максимівна, а щось ви рано сьогодні? Бачу, Івану Петровичу, ви не здатні підтримувати дисципліну в лікарні. Я не розумію, ви про що? Ваші працівники п'ють каву посеред приймального покою, замість того, щоб займатися своїми прямими обов'язками. Я ж сказала, кава лише у кафе. Але цього мого розпорядження ніхто не виконує. Чому ніхто? Я припускаю, що є такі, що виконують. Та я певний, що більшість виконує. Де ви завжди покриваєте своїх лікарів. А я нарешті хочу переконатися в їхній професійній придатності. Тож запроваджую конкурс на кращого чергового лікаря. А ви, Іване Петровичу, будете займатися проведенням цього конкурсу. Ну, ви ж не хочете, щоб я вас дискваліфікувала за розпивання кави на робочому місці? Мар'яна. Що? Що? Ти чого не попередила, що йде Іродіада? Ой, вибачте, ви просто були надто зайняті своєю кавою. Гарного дня. Навзаєм. Допоможіть. Мені потрібен лікар. Санітари!
Я не розумію. Ви кажете, гостра аритмія і передінфарктний стан. Але Олена ніколи раніше не скаржилась на серце. Все колись буває вперше. Скоро доїдемо до лікарні, вашу дружину обстежать, а поки я введу антиаритмічне. Напевно, вона перехвилювалась, пережила якийсь стрес. Ні, все було спокійно. Ми, як завжди, повечеряли і сіли дивитись телевізор. Ну, зараз по телевізору таке показують, що і до серцевого нападу недалеко. Страшні новини, політика, а жорстокі реаліті-шоу. Це все не для нас. Ми футбол дивилися. Ваша дружина запекла вболівальниця? Та ні. Вона за компанію дивилась. Голова болить? І нудить. Пливе все перед очима. Ну, це, ймовірно, у вас струс мозку. Найлегша форма черепно-мозкової травми. Зробимо КТ і перевіримо. А ще у вас забій ребер. Треба зробити рентген ОЗД, щоб переконатися, що немає внутрішньої кровотечі. Що сталося з вами? Впав з висоти. На будівництві працюю. Зазвичай, коли люди падають з висоти, вони травмуються з одного боку. А у вашому випадку травмовані два боки. Так, ніби вас хтось побив. Може, ви скажете, що з вами сталося насправді? М? Надія Григорівна, вас Іван Петрович викликає. Це терміново. Дякую. Рудюк, візьми, будь ласка, у пацієнта кров на аналіз і в лабораторію. І ще набери слідчого сороку. М? Добренько. Дякую. Ви що? Збираєтесь викликати поліцію? Якщо травми пацієнта вказують на ймовірний кримінал, ми повинні про це повідомити слідчому. Не треба слідчого. Розумієте, я колектор. Мене і справді побили. Думаю, це пов'язано з моєю роботою. Але якщо поліція почне розборки, про це дізнаються на моїй роботі. І для моєї репутації це буде кінець. Хто буде боятися колектора, який не може сам себе захистити? Дуже зворушлива історія. Але я вам не співчуваю. А знаєте чому? Бо ніхто не любить колекторів. Бо ви як стерв'ятники. Добувайте слабких і поранених. Вночі спокійно спите? Чого ви на мене визвірилися? Я просто роблю свою роботу. Я теж. На щастя, інфаркту немає. Леся, вводимо кардіопрепарати. Угу. Треба знайти її чоловіка і поговорити з ним про спосіб життя, харчування. Угу. Чоловік сказав, що після вечері вони, як завжди, дивилися телевізор. Володимир Юрійович, вас Іван Петрович викликає. Терміново. Іродіада Максимівна вже настукала про ранкову каву. Володимир Юрійович, глибоко дихайте. Я спокійний. Я спокійний. Я в лікарні? А де мій чоловік? Ваш чоловік викликав вам швидку і приїхав разом з вами. Зараз він очікує в приймальному покої. Покличте його. Мені треба з ним поговорити. Це дуже важливо. Зовнішній вигляд, дисциплінованість, корпоративний дух. Культура спілкування з пацієнтами і колегами, лояльність. Іване Петровичу, ну що це за дурня? Це не дурня, а критерії, за якими вас будуть оцінювати. Оцінювати? Так? Ось, читайте. Прошу. Чергові лікарі будуть змагатися за звання найкращого лікаря зміни. Так. Критерії оцінки, професійні та особисті якості. Я так розумію, це вигадка нашого
Ірода у спідниці. Так? Так, це нововведення мого заступника з медичної частини Іродіади Максим. А ще вона погрожує, що напише скаргу в міністерство, що наші працівники п'ють каву прямо на робочому місці, замість того, щоб працювати. Івану Петровичу, це моя провина. Я хотів зробити Надії Григорівні сюрприз. Сюрприз вдався на 100%. Отже, шановні колеги, конкурс між вами оголошую розпочатим. Ну, сьогодні до кінця зміни ми будемо разом з Іродом, з Іродіадою Максимівною. Будемо виставляти вам бали. Ну і хто більше не бере, той і переможе. Так, все, ідіть, працюйте. Дякую. Іване Петровичу, щось я хвилююся. Якби Павленко з Гурським не пересварилися через цей конкурс. Не кажіть дурниць, Лариса Анатоліївна. Вони ж не розлий вода. Скільки років разом працюють, жодного конфлікту. А мені здається, що наша змія не дарма придумала цей конкурс. Хоче розхитати наш колектив. Розділяй і володарюй. Лариса Анатоліївна, не кажіть дурниць. Краще зробіть мені каву, га? Не можу, Іване Петровичу. Ваша заступник з медичної частини наказала пити каву тільки у кафе. А ви ж тепер її в усьому слухаєтесь. Я кожного місяця вношу необхідні гроші без затримок. Збій системи. Але ж я у ньому не винен. Так, ну, розбирайтесь там самі зі своїм збоєм, а пеню я платити не збираюся. До побачення. Уявляєш? Взяв бабусі нову електроплиту в кредит. Щомісяця роблю виплати. А вони мені присилають повідомлення, що нарахували якусь пеню. І що, велика пеня накапала? 4 гривні 37 копійок. Тут справа принципу. Ну не будуть же вони на мене колектора нацьковувати через ці 4 гривні. Чи будуть, як гадаєш? До речі, про колектора. Надія Григорівна просила на загальний і на формулу. Ага. А що, ваш пацієнт колектор? Уявляєш собі? І хтось добряче йому натовк боки. Але мені його зовсім не шкода. У мене сусід втратив роботу. Так колектори в нього квартиру віджали. Уявляєш, він 5 років сплачував кредит і лишився на вулиці з боргами. І круто, що хтось не побоявся і провчив цього колектора. Але ж він тепер в поліцію заявить. І цього Робін Гуда чекає суд. А може навіть тюрма. Нікуди він заявляти не буде. Боїться здатися слабаком. І слідчому сороці я дзвонити теж не буду. Хоч Надія Григорівна мене про це і просила. Хай Робін Гуд на волі ще побігає. У мене серце не на місці. Я не можу тут лежати, поки не дізнаюсь, що сталося з Марійкою. Її викрадачі дуже лихі люди. А що, якщо вона загинула? Їй же тільки 6 років, вона така беззахисна. Пообіцяй мені, що ти дізнаєшся, що трапилося. Обіцяю, я дізнаюсь. Володимир Юрійович, я думаю, що серцевий напад у нашої пацієнтки стався через те, що вона дуже переживає за дівчинку. Яку дівчинку? Вона сказала, що хтось викрав дівчинку. Можливо, дитина вже навіть загинула. Її звуть Марійка і їй 6 років. Володимир Юрійович, потрібно терміново повідомити в поліцію. Леся, ми не можемо робити висновки на підставі чужих підслуханих розмов. Можливо, ти щось неправильно зрозуміла. Я все правильно зрозуміла. Якщо не вірите мені, спитайте у її чоловіка. Я спитаю, обов'язково спитаю, а ти повертайся у відділення. Алло?
Ігор Вадимович, добрий день, це Леся. Так, з лікарні. Ігор Вадимович, вам терміново потрібно приїхати. Я думаю, що 6-річна дівчинка у небезпеці. Ну що, формуляри готові, тут всі критерії для оцінювання. Ну, можемо розпочинати оцінювання. Іродіада Максимівна, оцінювати роботу чергових лікарів будемо разом. Ну, ви ж не забувайте, що я в цій лікарні ще головний лікар. Так, Іване Петровичу, можна? Треба порадитись. прошу. Надія. Ось, погляньте. У мого пацієнта внутрішньочерепна гематома. 30 мм в діаметрі. Угу. А що з ним сталося? Ну, я думаю, його побили, але він переконує мене у тому, що це нещасний випадок. Ага. Я вже призначила консервативне лікування, кортикостероїди, кровоспинне, сечогінне, щоб зняти набряк. Я цілком згоден з таким рішенням. Ну, а якщо пацієнт буде дотримуватися постільного режиму, то взагалі є шанс, що гематома ця розмокчиться. Так, але я хотіла вас просити, щоб ви зідзвонились з нейрохірургом. Про всяк випадок. Раптом доведеться робити термінову операцію. Угу. Добре, нейрохірурга я наберу, а ви поки ідіть працюйте. Надія Григорівна, скажіть, а хто, на вашу думку, буде оплачувати роботу запрошеного нейрохірурга? Ну, зазвичай таку можливість знаходили родичі пацієнта. А якщо не знайдуть? Іван Петрович завжди вирішував ці питання ще до вашої появи у нашій лікарні. І я сподіваюся, і надалі успішно їх вирішувати. Так. Ох, яка зухвала особа ця ваша Павленко. Справді, Справді. не помітив. Так, і взагалі я вважаю, що Надія Григорівна чудовий фахівець. І тому я ставлю першу відмітку в формулярі на користь лікаря Павленко. Будь ласка, подайте мій телефон. Він лишився у кишені штанів. Мені потрібно передзвонити по роботі. Це дуже важливо. Угу. Я взагалі-то медбрат, а не ваш персональний асистент. Просто подайте мої штани. Хіба це так складно? Та ні, не складно. Але може комусь сьогодні дуже сильно пощастить, якщо ви не будете робити свої важливі дзвінки по роботі. Оля, це я. Я в лікарні. Ні, не зможу прийти. Завтра зранку. Так. Дякую. Ви мені дуже допомогли. Доброго дня. Я лікар Гурський. Це ви, Іван Петренко? Ваша дружина лежить у мене у відділенні. Скажу вам чесно, моя медсестра чула вашу розмову з дружиною про дівчинку. Яку дівчину? Ну, я не знаю, може, це ваша донька чи, скоріш за все, онучка. Їй 6 років. Нашій доньці 32, і в неї 2 синів. Я не розумію, про що. Ви краще розкажіть мені все, що знаєте про дівчинку Марійку. Інакше розбиратись вже буду не я, а поліція. От ви про що. Ну, Марійці поліція навряд чи допоможе. Ти що, забув? Що?
Вчора Марійку задумали викрасти, і я повинна побачити наступну серію, щоб дізнатися, що з нею сталося. Тільки не сьогодні. У мене на півфінальний матч. Такий футбол буває раз у житті. Та в тебе кожного тижня якийсь важливий футбол. Ці команди вперше зійдуться на півфіналі. Як ти не розумієш? Такого більше не буде. А твої серіали кожного дня на всіх каналах. Але не про Марійку. Цю серію я повинна побачити, вона остання. Дивишся, коли будуть повторювати. А якщо не будуть, ти результат свого футболу можеш почути в новинах. Віддай мені пульт. Олена ненавидить футбол, а я терпіти не можу серіали. Ми постійно з нею сваримось через телевізор. Нещодавно навіть пульт розбили. Тільки Олена прийшла до тями, одразу попросила дізнатися, що сталося з Марійкою. Ну, їй ця серія спокою не дає. Якщо ваша дружина буде так нервувати і в лікарні, то їй ніяка терапія не допоможе. Лікарю, я дізнався, що завтра зранку цю серію будуть повторювати. Я попрошу сусіда позичити маленький телевізор. Принесу його Олені. Я розумію, що це не за правилами лікарні, але дуже прошу, дозвольте, будь ласка. Я дуже люблю свою дружину, хоч ми і сваримось через той телевізор. Ну, в порядку виключення і лише на один день. Дякую. Володимир Юрійович, п'єте каву у кафе? Ну, так. Виконую ваш наказ, Іродіада Максимівна. Ну, тоді отримуєте додаткові бали від мене у сьогоднішньому змаганні. Так тримати. Як ти міг його самого залишити? Ось, будь ласка, тепер загроза для життя, термінова операція. Я вийшов, щоб подзвонити слідчому сороці. Ви самі наказали. Слухай, а з відділення не можна було подзвонити? Треба було обов'язково виходити. Він не хотів, щоб я повідомляв до поліції. Сказав, колектором працює. Через роботу його і побили. Так, слідчий Сорока з усім розбереться. Нам треба його життя рятувати. Давай, готуй його до операції. Надія Григорівна, нейрохірург готовий оперувати. Дякую вам, колега. Ми пацієнта вже повезли до операційної, ви можете переодягатись. Іване Петровичу, слідчий Сорока скоро буде тут. Ми повідомили про те, що нашого пацієнта побили. Угу. О, Ігор Вадимович, ви вже тут. Ви щодо пацієнта Надії Григорівни? Так він зараз в операційній. Якого пацієнта, Надія Григорівна? Я вперше чую. Як вперше чую? А Надія Григорівна сказала мені, що повідомила вас про свого побитого пацієнта. Та ні, розумієте, я приїхав до пацієнтки Володимира Юрійовича. Мене викликала Леся. А, Що, Іване Петровичу, ваша лікар Павленко виявилася не такою святою, як вам здавалося? Вона вас обдурила. І я пропоную за це зняти їй 1 бал. Мовчите, значить, ви не проти. Цю серію будуть повторювати завтра зранку. А поки що ми можемо трошки подивитися футбол. Та не буду я дивитися твій футбол. Ти що знущаєшся? Ви зараз з Дем'яном підете додому, а я буду дивитися те, що я хочу. Чого це ми підемо? Краще я залишусь. Раптом тобі стане гірше. Гірше мені стане тільки від твого футболу, а від серіалів мені тільки краще. То йди вже додому. Дем'ян, дякую тобі за допомогу. І телевізор приніс, і так гарно налаштував. Пощастило нам з сусідом. Одужуйте. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, до вас надходив ось цей пацієнт Михайло Бережанський. Він подзвонив мені і сказав, що потрапив до лікарні, а потім зв'язок перервався, і я не можу до нього додзвонитись. Не хвилюйтесь, він у нас. А ви йому хто? Я його знайома, Ольга Терещенко. Так я можу його побачити? На жаль, зараз ні, його оперують. Що з ним? Зачекайте краще, поки звільниться його лікар Надія Григорівна Павленко. Вона вам все пояснить. Такого зникнення дитини я ще не розслідував.
Виявляється, Леся переживала за героїню серіалу. А що там з тим пацієнтом, про якого Іван Петрович казав? Здається, його побили. Є загроза для життя, його зараз оперують. Ну, він працює колектором, тому вороги у нього точно є. До речі, до нього прийшла якась дівчина. Каже, що вона знайома. Доброго дня, слідчий Сорока. Мені сказали, ви знаєте побитого пацієнта. Боже, то його побили? Тому він в операційній. Я бачила його вранці, з ним все було нормально. А потім він подзвонив, сказав, що в лікарні. Що тут відбувається? Не зважайте. Зараз буде найцікавіше. Шановна, а хто дозволив вам дивитися телевізор у відділенні? Мій лікар Володимир Юрійович. Так вимкніть негайно. Не вимкну. Лікар дозволив, значить можна. А ви вийдіть, будь ласка, ви мені заважаєте. Оце так нахабство. Ну, Гурський. Так, гематому видалено. Після завершення операції можемо переводити пацієнта в післяопераційну палату. Прогнози позитивні. Загрози для життя більше немає. Надія Григорівна, а чого це ви мене надурили? Чому не дурила? Операція пройшла успішно. Зараз пацієнт у післяопераційній палаті. Що таке? Ви сказали, що повідомили слідчого, а він про вашого пацієнта ні сном, ні духом. Нічого не розумію. Родюк запевнений в тому, що він Так, тільки не треба все спихати на Родюка. Ваш пацієнт – ваша відповідальність. Так що -1 бал за брехню. О, Володимир Юрійович, а хто вам дав право порушувати правила лікарні? Ну, це ж ви дозволили пацієнті дивитися телевізор у відділенні. Івану Петровичу, це особливий випадок. Повірте, телевізор це частина терапії. -1 бал за самодіяльність та непрофесійність. Що значить -1 бал? Це несправедливо. Тобі не все одно на ці бали? Чи може ти хочеш перемогти у цьому безглуздому конкурсі? Надя, погодься. Не хочеться отримати репутацію найгіршого лікаря. Володя, ми стільки часу з тобою працюємо разом. Невже ти думаєш, що через якийсь конкурс у тебе зіпсується репутація? Надя, не я цей конкурс вигадав, але не в моїх правилах програвати. Що з ним таке? Що сталося? Марійку шкода. А ще шкода, що мій улюблений серіал закінчився. Ну, не варто так хвилюватися. Головне, що ви себе нормально почуваєте, а ваш серіал можна буде переглянути в інтернеті. Що правда, що можна в інтернеті знайти серіал? Ну, звичайно, не обов'язково встигати все подивитися в ефірі. Можна все переглянути в зручний для вас час. Оце так новина. А ми з чоловіком вічно скандалимо через цей телевізор. Ну от, щоб більше не скандалити, під'єднайте собі інтернет і проблема зникне. Дякую вам. Ви врятували наш шлюб. Давайте зміряємо тиск. Алло, Іване, викликай майстра, щоб під'єднати інтернет. Ми з тобою більше не будемо сваритися, кому з нас дивитись телевізор. Добре, добре, викличу. Тільки не зараз. Слухай, давай зізвонимося пізніше. Я зараз зайнятий. Зайнятий? Чим? Ремонтую стіл у кухні.
футбол дивишся? Ну а тобі що з того? Ти ж маєш свій персональний телевізор у лікарні. Ти не змінишся. Для тебе футбол важливіше, ніж я. Та ну що ти знов починаєш? Ну добре, добре. Якщо тобі буде від того легше, я взагалі вимкну той клятий телевізор. А. О! Алло. Іване, що трапилось? Алло, алло. Мій чоловік не відповідає. Не хвилюйтесь, зараз я скерую до нього бригаду швидкою. Але як вони в квартиру потраплять? Я зараз зателефоную сусіду Дем'яну. В нього є ключі. Хіба ви не чули? Ні. Колектора побили. Невже? У нашому дворі. Та ви що? Доброго дня. Доброго дня. Слідчий Сорока. Маю кілька запитань щодо вашої сусідки Ольги Терещенко. Вона ж у цьому під'їзді проживає? Ну, така невисокого зросту, худенька, з темним довгим волоссям. А, та це ж Оля з 32-ї квартири. Це ж ваша сусідка, Клавдія Петрівна. Ой, чого ж це я стою? Мені ж в магазин. Та почекайте. Розумієте, сьогодні побили одного знайомого вашої сусідки. Може, ви знаєте, такий невисокий, міцний, колектором з цього банку працює. Колектор? Ну так. Ну, я так і знала, що все це добром не закінчиться. Але розповідати вам нічого не буду. Раптом ці громили по мою душу прийдуть. А я вам обіцяю, все, що ви скажете, залишиться між нами. Розумієте, чоловік зараз у лікарні прооперований. Я маю знайти винних і покарати. То, може, вам щось відомо все ж таки? Ну, ця вертихвістка Оля обкрутила цього колектора і використовувала його. А коли він відмовився їй далі допомагати, нацькувала на нього бандитів. А як ваша сусідка його використовувала? Ну, маніпулювала, щоб квартиру в неї не забрали. А він, дурень, за неї гроші платив. Тобто у неї заборгованість по кредиту? Ну так. Оля купила квартиру поруч зі мною рік тому. Дівчина, вона тиха, спокійна, нічого поганого я сказати не могла. Донедавна. А ось це вона потрапила під скорочення, втратила роботу. І ось тут виявилось, що квартира в кредит. Почали дзвінки з банку. Ну, стіни тонкі, я все чую. Ну, а тоді прийшов цей хлопець, колектор. Ну, раз прийшов, два прийшов. Спочатку погрожував судом. А тоді вже бачу, за ручки ходять. Так, розумна моя сусідка, нічого не скажеш. Чужими руками свою проблему вирішила. Угу. Тобто він платив кредит за неї, так? Ну, кредит чи борг, я не знаю. Але він справно вносив за неї гроші, поки вони не посварилися вчора. І ось, будь ласка, сьогодні зранку побили хлопця. Невже це збіг? Не думаю. Я впевнена, вона помстилася хлопцю за те, що відмовився платити. Думаєте, що це вона найняла нападників? Ну, а як же? Тільки я вас дуже прошу, не видавайте мене. Мені ще тут жити, вона і мені помститься. Коли ми приїхали, він вже був без свідомості. Ускладнене дихання, аритмія, низький тиск. Симптоми ті самі, що й були у його дружини. А хвороба, я бачу, в них одна на двох. Залежність від телевізора. Так, він сидів перед телевізором. Напад стався під час перегляду футболу. Добре, що у сусіда були ключі, то він допоміг нам відчинити. У сусіда. Так, він дуже переживав. І здається мені, що ця пара пенсіонерів йому не байдужа. Пацієнта у відділення, а пульт я заберу. Він йому там точно не знадобиться. Кажіть, як Михайло? Операція пройшла успішно. Я перепрошую, а ви йому хто? Ми зустрічаємось. Можливо, навіть одружимось.
якщо Михайло одужає. Ну, звичайно, одужає, не хвилюйтесь. Вже завтра ви зможете його навідати. І краще, щоб він свою наречену бачив у хорошому настрої, правда? Дякую вам. Нема за що. Що, радієте? Звичайно. А я з'ясував, що останні виплати за ваш кредит було проведено з рахунку потерпілого. І тому, думаю, це ви найняли нападників після того, як він відмовився платити далі. І якби він загинув, вам би світив чималий термін покарання, а так може відбудетись умовним терміном. Тому радію. Ну, я ж бачу, ви почуваєте себе винною в тому, що сталося. Все не так, як ви думаєте. Якщо ви не виплатите заборгованість, справу передадуть у суд. Ви це розумієте? Але я зараз без роботи. Я відновлю виплати, коли знову влаштуюсь на роботу. Будь ласка, не передавайте цю справу до суду. Ви повинні протягом найближчих 3 днів виплатити хоча б частину заборгованості. Мені дуже потрібна ця квартира, я не можу її втратити. Знаєте, а може я запрошу вас до себе додому? Приготуй смачний чай, і ми разом спробуємо знайти якесь рішення. Нам забороняють особисте спілкування з клієнтами. Це лише чай. Ніхто не дізнається. Ну, будь ласка, я ж бачу, що у вас добрі очі. Я розумію, це важко повірити. Але ми просиділи за тим чаєм до вечора. Розмовляли. Михайло розповідав про себе, я про себе. А наступного дня ми зустрілися знову. Ну, він справді мені сподобався. Тому, коли він запропонував внести гроші за мій борг, я погодилась. А ви знаєте, як це називається? Маніпуляція. Неправда! Ми любимо одне одного. Ми вирішили жити в моїй квартирі і продовжувати виплачувати цей кредит. Але я прошу, не повідомляйте про це Михайлові на роботу. У нього будуть неприємності. Для них він все ще офіційно веде мою справу, тож ми не афішуємо наші стосунки, доки не закриємо всю заборгованість. А ваші сусіди сказали, що ви посварились з пацієнтом. І одразу після того на нього напали. Які сусіди? Це Клавдія Петрівна вам сказала. Не вірте їй, вона маклер, продає квартири. Пропонувала за безцінь викупити мою квартиру, щоб я могла віддати гроші в банк. Їй не вигідно, що Михайло допомагає мені з виплатою. В будь-якому разі готуйтесь давати офіційні свідчення у справі. Я кажу правду, чесне слово. Ви теж мені не вірите. У мене є ідея, як перевірити цю вашу Клавдію Петрівну. М? Так, Рудюк, ти мав зателефонувати до слідчого Сороки і цього не зробив. Юрія Григорівна, я можу все пояснити? Ні, не треба нічого пояснювати, але спокутувати свою провину таки доведеться. Готовий? В мене є варіант. Олена, я теж у лікарні. Не нервуйся, лежи спокійно. А ти можеш перемкнути телевізор на інший канал? Я хочу дізнатися рахунок. Тобі шкідливо дивитись футбол. Ой. Телевізор доведеться вимкнути. Ого. Він що, у вас струмом б'ється? А ви теж це відчули? Я думала, що це мені здалося. Я теж відчув легкий розряд, коли намагався вимкнути телевізор. Отже, після цих розрядів вам обом стало погано. Ну так. Вибачте, але головний заборонив. Володимир Юрійович, там вас якийсь відвідувач чекає. Каже, що в нього дуже важлива інформація. Ви до мене? Це ви лікар Гурський, Так, це я. А ви хто? сусід Івана Олексійовича та Олени Тимофіївни, ваших літніх пацієнтів. Думаю, це я винен в тому, що вони потрапили до вас. Знайомі радили до вас звернутися. Кажуть, у вас є варіанти дешевих квартир. Ну, типу, проблемні, кредитні, які господарі готові продати за безцінь, щоб борги сплатити. Ну, є такі. Але якщо ви хочете, щоб я шукала вам варіанти,
Відразу платять аванс. За що? Ну, власники своїх квартир чіпляються за них до останнього. Для того, щоб вони погодились на продаж, особливий підхід потрібен. У мене є 2 помічники, які можуть провести розмову. Але ж їхні послуги не безкоштовні. Провести розмову. Я чув, тут одного колектора побили. Ваша робота? Моя. Плутався під ногами, тому його провчили. Сподіваюсь, він довго ще проваляється у лікарні. Тоді квартира, яку він допомагав виплачувати, може дістатися вам. Думайте. Дуже дякую вам за розмову. Будь ласка. Я все записав на диктофон. І передам запис слідчому. Ви, здається, з ним вже знайомі. Так що готуйтесь давати свідчення у відділку поліції. От зараза. Ви нічого не доведете. Я буду все заперечувати. Позавчора вони знову так сварились, що розбили пульт телевізора об стіну. Попросили мене полагодити. Ну і я трохи нашаманив. Ось цей пульт. Так, цей. А звідки він у вас? Ваш сусід тримав його в руці, коли його привезли до нас у лікарню. Тепер я розумію причину раптових нападів серцевої аритмії у обох пацієнтів. Електричний розряд, який вони отримували від цього пульта. Я лише хотів, щоб вони перестали сваритись. Задум був такий. Вони починають перемикати канали, пульт б'ється струмом. Потім, врешті-решт, вони миряться і дивляться один канал разом. Ваші сусіди – літні люди. Пощастило, що ваші експерименти добре закінчилися. Що тепер? Що, заявити на мене в поліцію? Давайте так. Ви самі чесно зізнаєтесь у всьому вашим сусідам. Відремонтуєте пульт. Ну, а далі нехай вони самі вирішують, як вас покарати. Може, я їм свій маленький телевізор подарую, щоб вони перестали сваритись. І мені пробачили. Непогана ідея, але літнім людям краще гуляти на свіжому повітрі, аніж сидіти перед телевізором. Подаруйте їм собаку. Володимир Юрійович, вас викликає Іван Петрович. Будуть підводити підсумки змагання за звання найкращого чергового лікаря. Іване Петровичу, я б хотіла попросити, щоб більше ми не змагались. Ну, справді, це все дуже негативно впливає на атмосферу в колективі. А я що казала? Ми ж усі знаємо, хто придумав цей конкурс. А ця особа добра нашому колективу точно не вважає. Точно. Надя, ну чого ти переживаєш? Ти ж не програла. Та до чого тут програли чи не програли? Я ж про інше. Я просто не хочу, щоб ми з тобою дивилися один на одного як конкуренти. Що, уже почали? Без мене? Так виявилося, що у Володимира Юрійовича і Надії Григорівні однакова кількість балів. Так що нічия. А от і ні. Володимир Юрійович отримав від мене 2 додаткові бали за те, що пив каву у кафе. І я взагалі вважаю, що лікар Гурський – це взірець дисципліни в нашій лікарні. Тому переможець – лікар Гурський. Отож, вітаю вас, Володимир Юрійович. Я піду, попрацюю. Дякую вам, Іродіада Максимівна. Що це? Ви прийшли з кавою? Ой, вибачте, я забув, це ж не можна. Я такий забудкуватий. Ой-ой-ой! Вибачте, я такий незграбний. Гурський, я знімаю з вас 2 додаткових бали. Іване Петровичу, а може вам ще зробити кави?
Здається, ця вже захолола.